Тяжелое ранение, да. Близько 20 поранених, один в тяжкому стані в реанімації. Цієї ночі правоохоронці жорстоко розправилися з активістами, які охороняли блокпост на в'їзді до Черкас. Очевидці кажуть, трощили все і всіх на своєму шляху. В хід йшли кийки і навіть вогнепальна зброя. Розтрощили голову і фотокореспонденту місцевої газети Ігорю Єфімову. Посвідчення преси лише посилило агресію, каже чоловік. Я був повністю одягнений пресою, у мене було удостовірення преса, на мені висів фотоапарат. Остановился автобус, выбежали, милиция выбежала. Это не Беркут был, это скорее ВВшники были. Начали бить по голове. Я кричал, что я пресса. Мне сказали, ах ты пресса, ну получай. І білі не один чоловік біла, були всі, хто проходили. Після вечірнього мітингу майже 300 активістів вирішили організувати блокпост поблизу дамби. Палаючи машинами, перегородили одну смугуруху. Перевіряли автобуси, що їхали з Києва до Черкас, аби не пропустити в місто провокаторів. Приїхали 4 автобуси правоохоронців і зненацька атакували мітингувальників. Зі сторони міста переїхало кілька машин з Беркутом. І атакували барикади, що була біля мосту. Віджали барикади, що люди почали тікати, почали стріляти з калашникова, всі почали тікати. Ті, що залишилося тут на мосту, тут не дуже було тікати, то когось побили, потім приїхала скора. Туди приїхав автобус жовтий, Богдан, перегородив нам дорогу, кустей, а потім сюди ломанулися чоловік 200 ВВшників. Були черги автоматні. Да, наверху черги були. Да, зриви автоматні. А там газ, гранат газ зривали. І люди тікали отак туди. А тут дві черепахи заходили. Одна сюди, друга пішла наверх. На охоронців імпровізованого КПП правоохоронці напали за кілька годин після привселюдної заяви заступника начальника міліції області Володимира Іващенка про те, що черкаська міліція з народом. Черкаська міліція служить закону і народу України. Після нічних подій у Черкасах обласна народна рада виставила ультиматум правоохоронцям до кінця нинішнього дня звільнити приміщення управління МВС від Беркуту, начальнику і заступникам написати заяви на звільнення. А правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтями Кримінального кодексу України, масові заворушення та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Ірина Цимбал, Сергій Містрян, факти ICTV.